Служащий одной из частей военно-морских сил Украины погиб в результате взрыва гранаты в Одесской области. Інших постраждалих немає. На місці події працюють військова служба правопорядку, військова прокуратура та оперативна слідча група Національної поліції у Одеській області. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Командувачем військово-морських сил Збройних сил України призначено службове розслідування. Причини та обставини уточнюються.